гуманне поводження і тортури в анексованому Криму. Про які випадки відомо правозахисникам. Рік безвізового режиму. Чи стали українці подорожувати Європою частіше? Чому заручників Кремля стає все більше? І про що варто пам'ятати українцям, які збираються відвідати Росію? Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Програма «Важливо про» розпочинається, і ми оголошуємо наш телефон відкритим. Можемо приймати телефонні дзвінки за номером 0800 50 13 66. Кожен з наших глядачів або глядачок може зателефонувати до цієї студії, поставити ті запитання, які цікавлять саме вас. І ми, звісно, будемо давати на них відповіді разом з нашими експертами і гостями студії. Вітаємо першу гостю. Це Таміла Ташева, співзасновниця громадської ініціативи «Кримсос». І знаємо, що вчора ви разом із колегами провели брифінг на тему негуманного поводження і тортур. На жаль, все про нові випадки ми дізнаємося вже цими днями. І, зокрема, вчора теж почули вже нову історію. Сьогодні ми про неї теж згадаємо. Ви моніторите ці випадки ще з початку анексії. Про яку кількість саме, що стосується негуманного поводження і тортур, відомо на сьогоднішній день? І які саме дії підпадають під ці категорії? Станом на 11 червня 2018 року, тобто цього року, було зафіксовано мінімум 181 випадок негуманного поводження та тортур. Серед них 126 випадків – це негуманне поводження і 55 випадків тортур. Власне, під тортурами ми якби бачимо, що зараз те, що відбувається в Криму, це здебільшого катування електричним струмом, це фізичні і психологічні знущання, це побиття людей, це коли людину залишають, наприклад, без тривалого прийняття їжі або води, або якщо людина не може, її не відправляють до туалету, або надягають якийсь пакет на голову, там, і так далі, і так далі. Негуманне поводження – це може бути затримання силою, негуманним поводженням частково можна вважати обшуки, які відбуваються на території Криму, якщо вони відбувалися з застосуванням сили. І тому це випадки, 181 випадок, це тільки ті випадки, які були зафіксованими, да, які були публічно оприлюднені. І от вчора, власне, на брифінгу ми говорили про той випадок, про який не говорили особливо публічно, хоча події це відбувалися ще в серпні 2017 року, тоді все почалося спочатку з обшуку родини, з затримання трьох синів з родини і батька, відвезення їх у невідомому напрямку, і тоді про це дійсно говорили. Але після того, якби історія, вона ніби вщухла, да, через два дні їх фактично відпустили після катувань, але далі хід справи не йшов, тому що вони не хотіли про це говорити, тому що їм погрожували, що якщо хтось з засобів масової інформації, правозахисників дізнається про ці випадки, про те, що з ними відбувалося, їх нагадаю, їх застосовували електричний струм, їх роздягали догола, да, тобто їх катували і дуже сильні були побої. Це історія сім'ї Мірпочаєвих. Це історія родини Мірпочаєвих, це дійсно просто кричущі випадки, це фактично такі кричущий випадок після катування над Рінатом Параламовим, яке було теж жахливим, і це було фактично десь в вересні місяці, да, через деякий час після Мірпочаєвих. Тому це тільки відомі випадки, а вони про це говорити, на жаль, не могли тоді, тому ми тільки майже через рік після того, як родина безпечно вже виїхала сюди на материкову частину України, вони змогли про це говорити. Тому що мовчати про це не можна, тому що будь-який випадок катування або нелюдського поводження, він має обов'язково висвітлюватися, обов'язково про це мають знати міжнародні організації, які займаються порушенням прав людини.
І, як ми знаємо, прокуратура Автономної Республіки Крим, яка теж зараз працює з Києва, відповідні провадження відкрила. Так, прокуратура відкриває фактично по кожному випадку, щодо яких їм стає відомо. І це відбувається по різних процедурах, або, наприклад, громадська організація може писати заяву на ім'я прокуратури, щоб відкрилося це провадження, або сама жертва може це робити. Тобто дуже різні випадки, але щодо Мірпечаєвих дійсно було дуже докладне опитування їх як свідків у цій справі кримінальній, яку вони відкрили. До речі, чому їх затримали і через що їх катували? До чого їх змушували? За словами Ібрагім Джона Мірпечаєва, він підпав під ці тортури найбільше насправді. Його намагалися звинуватити в тому, що він буцімто їздив воювати на боці ІГІЛ у Сирії, намагаючись йому приписати якусь там терористичну діяльність, від чого він постійно відмовлявся. Він казав, що я туди не їздив, я там не був, я не маю ніякого відношення. Потім намагалися його брата в цьому звинуватити. І це головна місія, насправді, Російської Федерації – показати, що буцімто в Криму живуть екстремісти, живуть терористи, ті люди, які буцімто воюють десь на якійсь стороні терористичних організацій. І це для того, щоб підпитувати цей, да, підживлювати цей міф і провадити інші порушення прав людей на території Криму, здебільшого, на жаль, під ці переслідування на території Криму потрапляють дві категорії людей. Це здебільшого етнічні українці і це здебільшого кримські татари плюс релігійні різні групи. І релігійні організації, то речі, і релігійні організації різні, які не є підконтрольними ФСБ Російської Федерації. Ну, окрім Православної церкви Московського патріархату. Вона почуває себе на території Криму безпечно. Яким чином вдалося звільнитися? Насправді, ну, виїжджали вони доволі складно. Я не можу, ну, звільнитися, я маю безпеки на увазі за стінок ФСБ. Тобто, як сталося так, що їх відпустили? Це, звісно, велике щастя. Вони виїжджали з проблемами, виїжджали не через український кордон, тому, коли є питання гуманітарні, да, безпеки людей, то робляться окремі виключення з правил, тому вони не виїжджали. Виїжджали з території окупованого півострова, виїжджали іншим чином. Тому, слава Богу, їм вдалося, вони приспали трошечки пильність, тому що ФСБ намагалася їх вербувати, для того, щоб вони після того докладали на різних інших людей, були свідками у інших кримінальних провадженнях, які відкриті на території Криму проти звичайних кримських татар або українців. Тому вони сказали, що окей, добре, ми будемо з вами співпрацювати. Приспали трохи пильність, через кілька місяців їм вдалося спочатку там одній частині родини не виїхати, потім іншій частині. Яка частина людей, як етнічних українців, так і кримських татар, є в зоні ризику? Що я маю на увазі? Це люди, перш за все, так підпадають до цієї зони ризику, які мають якісь проактивні позиції свої, громадянські, чи наразі це не має значення. Тобто це може бути людина просто, яка не висловлює їх публічно, так, яка ходить на роботу, працює десь і просто є представником цієї нації. Тобто або українці, або кримські татари. Чи все ж таки, перш за все, це активісти? Звичайно, що в найбільшу зону ризику входять активісти, там, наприклад, Кримської солідарності, активісти Українського дому, активісти між лісу кримськотатарського народу. Але не тільки. Да? Тому що якщо подивитися на характер затримувань людей або обшуків у будинках, а потім кримінальних проваджень, адміністративних проваджень, це не тільки активісти. Або якщо подивитися на тих людей, яких викрадали, да? Ми говоримо про насильницькі зникнення, це далеко не тільки активісти. Але, звичайно, що в найбільшій зоні ризику завжди є активні люди і інші категорії, які підпадають
підпадають під умовну таку категорію кримський татарин, ти сповідуючи іслам активно, ти українець, тому що зараз на території Криму відбувається таке лейблування, да, коли ярлички такі вішують на кримських татар і українців. Якщо ти українець, на тебе можуть повісити ярличок диверсант, так, це було з Ахтєм, як це було з Євгеном Пановим або там з рядом інших в Севастополі справ. Якщо ти є кримським татарином, який сповідує активніший іслам, на тебе повісять ярличок терорист, звинувативши у причетності до партії Хізбут-Тахрір. І ти можеш бути причетним, можеш бути непричетним. І третя категорія – це кримські татари, представники Меджлісу, які є світськими, називаємо це так, на тебе можуть повісити ярличок екстреміст, буцімто ти маєш певне відношення до екстремістської діяльності, якою названа діяльність Меджлісу кримських татар. І якщо повернутися до цифри 181 випадку негуманного поводження, тобто це сума за 4 роки, щоб ми розуміли так тенденції і ризики, які є зараз для мешканців анексованого півострова. Тобто все ж таки більша кількість була вже з самого початку анексії, а потім потрошку вщухала. Чи немає тут динаміки і її неможливо відстежити? Є певна динаміка. Перший період найактивніших застосування тортур, викрадень, це було весною 2014 року, коли відбувалася фактично військова операція з боку Російської Федерації по захвату Криму. І тоді здебільшого під тортури, залякування підпадали активістські різні групи, не тільки тих, хто живе в Криму, а в тому числі, які приїжджали з території материкової частини України. Це євромайданівці, автомайданівці, пам'ятаєте всі цю гучну історію з затриманнями і Гриценка, і Катерини Бутко, і Шури Різанцевої, ряди інших, там Пілунського, наприклад, да, коли їх там катували, це дійсно були катування, прострелювання ніг і так далі. Після того їх відпустили, але ці всі катування були зафіксовані. Андріщику, звичайно, Ковальський, звичайно, ці всі історії. І після того дуже активно почали застосовувати тортури вже в 2017 році. І дійсно, доволі багато випадків, про які ми теж не завжди говоримо публічно і активно, але саме кричучий був випадок з Рінатом Параламовим у 2017 році. Зараз ми говоримо про родину Мірпечаєвих. Був Крош, були анархісти вже у 2018 році, яких затримували і теж катували. Так? Були випадки, і про це теж варто говорити, катувань у СІЗО, коли люди вже знаходяться під кримінальним провадженням і проти них починають застосовувати тортури або не надавати в тому числі, наприклад, лікаря, коли людина цього дуже сильно потребує. Тобто можна такі випадки згадувати. Тому, да, дійсно, певна динаміка була, але дуже жахливо, що почали застосовувати дуже жорсткі такі поводження, да, методи, як, наприклад, катування електричним струмом. Тому що навіть на території Російської Федерації такі засоби тортур не застосовували дуже активно, тому що вони всі, ну, дуже гучними є, на них дуже багато звертають увагу в разі того, якщо ФСБ це робить. І в Криму от вони в 2017 році, напевно, що найперше на території підконтрольній Росії почали це застосовувати, і потім це почало переходити на, наприклад, регіони російські, такі до як речі, в Пітері, як це відбувалося. Де перебував Геннадій Афанасів, наприклад, пам'ятаємо теж його жахливі історії щодо катування. Так само і Олег Сенцов говорив про катування. І це, ну, повторюється принаймні у ставленні до українських політичних в'язнів. Звісно, на жаль, ми і, ну, розуміємо, що зараз теж мають місце такі історії. На вашу думку, про яку частину таких болючих історій ми можемо не знати? Я думаю, що взагалом всі випадки порушень прав людини, про які ми говоримо, це тільки верхівка того, що ми можемо знати. Да? Тому що на території Криму немає жодної спостережної місії. Ці моніторингові місії, які є, стають можливими, вони є фактично є втаємниченими, да? Коли там певні активісти їдуть в Крим, здобувають якусь інформацію. Наприклад, спецдоповідач щодо тортури негуманного поводження ООН,
він не так давно просив дозволу в російської сторони на те, щоб відвідати Крим, ну, тому що зараз Росія контролює цю територію, і вони не отримали цієї відповіді. Да? То цей спецдоповідач ООН, тому що всі розуміють, що він би моніторив місця несвободи, він би говорив з ув'язненими, він би говорив з колишніми, наприклад, ув'язненими, і знайшов би дуже багато порушень. І, звичайно, що ця інформація піднялася б вже не від активістів, а в першу чергу від цього спецдоповідача ООН і його сприйняття інформації, яку він надає, воно було б набагато жорсткішим, і жорсткішою була б реакція, ніж на ту інформацію, яку надають журналісти або активісти. І, до речі, пам'ятаємо також, як мінімум, історію з Ришатом Аметовим, коли його було закатовано до смерті. Його історія теж увійшла, так? Так, звичайно. В цю категорію. Тому що спочатку Ришат Аметов, його взагалі по кількох випадках можна, да, кваліфікувати. З одного боку, це було насильницьке зникнення, тому що протягом тижня не було відомо, куди його відвезли, а насильницьким зникненням воно є, тому що до цього були причетні актори, які підконтрольні Російській Федерації, тобто владі. До нього застосовувались тортури, жахливі тортури, і тіло було потім знайдено з слідами тортур, і це було позбавлення позасудова казнь, да? Страта. Страта, так. Відповідно, його позбавили життя, не застосовуючи навіть якихось юридичних механізмів для цього. Тому, звичайно, що в ці випадки катування, людського поводження, теж справа Ришата Аметова, вона зайшла. Чи будете ви цю інформацію десь презентувати на міжнародних майданчиках, аби наочно демонструвати, власне, які кричущі правопорушення стаються на території Криму? Дуже важливо, окрім моніторингу, робити, фіксувати всі ці порушення документально. Да? Тобто ми це називаємо документуванням, коли сама жертва пише заяву щодо порушення своїх прав, і тоді цю заяву можна передавати в компетентні органи, такі як Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, в якому зараз розглядається справа України проти Російської Федерації. Можна подавати в робочі групи різні ООН або комітет проти тортури, так далі, і так далі. Але дуже важливо це правильно фіксувати. Ми це, звісно, що робимо. Тобто, окрім того, щоб збирати інформацію, ми намагаємось постійно працювати з жертвами таких катувань, допомагати їм соціально, тому що дуже важливо допомогти не тільки юридично, да, допомогти родині просто трохи встати на ноги, ну, як кажуть, на ноги, да, там, отримати якесь соціальне забезпечення або документально, наприклад, родина Мірпіча зараз дуже активно потребує українських документів. Да? І вони зараз звернулися до міграційної служби України, щоб вона надала додатковий захист для них. Тому що вони є важливими свідками, насправді, у справі катувань щодо того, що це робить Російська Федерація. Це дуже важливо, щоб ми захищали цих свідків і давали їм притулок тут, в Україні. От дуже до такої важливої теми ми зараз підійшли. Як ви ставитеся до ідеї, яка пролунала нещодавно, щодо створення координаційної ради при адміністрації президента. На вашу думку, чому саме в такому форматі? Тому що багато лунало ідей саме щодо створення інституції уповноваженого Верховної Ради України, наприклад, так, з питань боротьби за політичних в'язнів та підтримки їхніх родин. На вашу думку, чи буде ця інституція дійсно ефективною? Чи є в неї шанси? Я не знаю, чи наскільки вона буде ефективною. Це залежить насправді від політичної волі в першу чергу президента і адміністрації президента. Це залежить від того, наскільки будуть активними самі родини, активісти, які будуть входити на цю платформу. Насправді ми почали такий діалог ще в 2015 році, коли на базі Міністерства закордонних справ створили таку платформу міжвідомчу, де ми спілкуємось на, ну, раз в квартал, десь обговорюємо важливі питання. І те, що, наприклад, при Міністерстві з тимчасово окупованих територій був все ж таки створений відділ по роботі з політичними в'язнями, це були здобутки цієї платформи. Питання зустрічі з президентом України, воно, це піднімалося дуже давно. Да? І родини політв'язнів дуже давно просили цієї зустрічі. Слава Богу, нарешті вона відбулася. Ця зустріч
відбулося. Так, так. І чи буде ефективною роботою, ми не можемо знати. Ми будемо зі свого боку докладати, в першу чергу родини, докладати всіх зусиль, але дуже важливо, щоб в цій якби координаційній раді були присутні безпосередньо люди з Криму. Щоб не було такого, що будуть присутні тільки родини тих політичних в'язнів, які відбувають покарання на території Російської Федерації, які знаходяться тут на материковій частині, їх родичі, а кримські політичні в'язні, да, які знаходяться зараз в окупації, вони не матимуть можливості говорити. Дуже важливо, щоб говорили адвокати, дуже важливо, щоб говорили представники родин політичних в'язнів, які відбувають покарання на території Криму, і не забувати про цей діалог постійний між Кримом і материковою частиною. Тому що, наприклад, якщо ми згадуємо про мінський формат, то там більше йдуть перемовини про тих полонених, які перебувають на непідконтрольних територіях Донбасу. І, звісно, дуже важливо зафіксувати, щоб до компетенції цієї інституції входило також і боротьба і за кримчан, зараз, власне, які перебувають на території Криму. І, звісно, для тих наших громадян, які перебувають на території Російської Федерації. Дякуємо вам за цю розмову. Таміла Ташева, співзасновниця громадської ініціативи «Крим.СОС», була гостею нашої студії. Програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси, після чого повернемося до цієї студії вже з новим гостем. Дочекайтеся.